Американська компанія SpaceX готується до тестового запуску найпотужнішої у світі ракети. Falcon Heavy може доправити людей на місяць чи навіть на Марс. Запустять ракету із мису Канаверал у Флориді уже сьогодні о 20:00 за київським часом. Усередині сидітиме манекен у спеціальному костюмі. Після тестування три прискорювачі ракети планують повернути на Землю.